Доброго дня, шановні колеги. На етапі завершення попереднього тижня ми інформували вас про перевищення епідемічних порогів на двох адміністративних територіях Чернівецької області. Наразі за результатами щоденного моніторингу ситуації можна прогнозувати перевищення епідемічних порогів і по області загалом. Тиждень ще триває, але за критеріями, за оцінкою щоденної інформації, прогноз щодо перевищення епідемічного порогу має підстави. Стосовно ситуації по адміністративних територіях, тільки по Герцаївському, Путильському, Хотинському районах і місті Чернівцях захворюваність перебуває на рівні, що є нижче порогового значення, але знову ж таки до кінця тижня ця ситуація може змінюватися. Стосовно заходів, які застосовуються на територіях Чернівецької області, практично в усіх районах і на території міста Чернівці в посиленому режимі працює комісія з ТЕБ та НС, як і комісія при обласній державній адміністрації, яка забезпечує координацію заходів, які здійснюються. На сьогодні у всіх районах, крім Вижницького і Путильського, приймались рішення про припинення навчального процесу в навчальних закладах, в окремих районах і загальноосвітніх навчальних закладах і дошкільних установах. Ситуація змінюється щодня з кількістю припинених закладів, де припинено навчальний процес. Крім цього, здійснюється введення додаткових обмежувальних заходів, таких як введення маскового режиму в місцях, де перебуває більша кількість людей, про посилення дезінфекційного режиму в громадському транспорті і таке інше. Надалі ситуація залишається складною у зв'язку з тим, що у великої кількості захворювання протікає у важкій формі, що є і наслідком спізнілого звернення за медичною допомогою. Оксана Анатоліївна детальніше зупиниться на ситуації по госпіталізованих. Тому велике прохання надалі доводити до наших краян інформацію щодо необхідності звернення за медичною допомогою своєчасно, в першу добу з моменту виникнення проявів гострих респіраторних вірусних інфекцій або грипу. Оскільки звернення за медичною допомогою є передумовою для успішного, ефективного лікування і дасть можливість реально оцінювати ситуацію, якою вона є щодня, для того, щоб мати можливість не тільки оцінювати її, але й вносити корективи стосовно тих заходів, обмежувальних заходів, які на сьогоднішній день вже запроваджено в області. Коротко все. Оксана Анатоліївна. Дякую. Доброго дня, вельмишановні представники засобів масової інформації. Я хотіла би вас проінформувати не тільки детально за якийсь конкретний день, зокрема за 19 число, а в цілому, щоб ми мали з вами картину щодо госпіталізації в розрізі хоча б кількох днів, тобто накопичувально. Одразу хочу зауважити, що остання наша зустріч, коли ми з вами акцентували увагу на тому, що після вихідних днів, коли було менше викликів бригад швидкої допомоги, одразу після вихідних буде більше звертань до лікувально-профілактичних закладів, відповідно і до госпіталізації. Одразу ж зауважу, що впродовж останніх днів за 18 і 19 січня звернулося за 18 січня 142 пацієнтів, за 19 – 118, а в цілому накопичувально. З того моменту, як ми почали з вами оприлюднювати всі дані і спілкуватися, тобто з 8 січня, в цілому госпіталізовано було станом на 19 січня 1174 пацієнти. Тобто, якщо навіть розглянути ситуацію, що за період з 8 січня по 19 січня всього захворіло було більше 11 тисяч осіб, то кожен десятий практично з них були госпіталізовані. І, зокрема, хочу акцентувати ще увагу на тих пацієнтах, які знаходяться в реанімаційних відділеннях, тобто ті, які серед госпіталізованих є одними із станом, яких потребує власне перебування в таких відділеннях. І станом на 19 січня знову ж таки перебувало в реанімаційних відділеннях 12 таких пацієнтів з пневмоніями. Зокрема, по закладах двоє дорослих в лікарні швидкої медичної допомоги, один пацієнт у Вижницькій, один пацієнт Новоселицький, двоє пацієнтів в Сокирянській, троє дорослих пацієнтів у Кіцманській центральній районній лікарні і вагітні. Одна вагітна в обласній клінічній
клінічній лікарні, одна в Сторожинецькій. Якщо зауважити, що у нас в обласній клінічній лікарні, в реанімаційному відділенні знаходилося дві пацієнтки, то одразу ж зазначу, що одна із цих вагітних переведена уже в соматичне відділення, тобто вона не потребує реанімаційних заходів. Друга вагітна, яка там ще залишається, станом уже на сьогодні, на 20 січня, стан її стабілізувався і йде на покращення. Окрім того, в цілому по області, скільки у нас вагітних перебуває на лікуванні вагітних? В цілому по області на лікуванні 18 вагітних жінок, і, як я вже зауважувала, одна реанімація обласна клінічна, одна реанімація Сторожинецької центральної районної лікарні. 16 вагітних в соматичних відділеннях. Зокрема, обласна клінічна лікарня семеро, Кельменецька одна вагітна, Глибоцька центральна районна 5 вагітних, Заставнівська 2, Сторожинецька центральна районна лікарня 3 вагітних. Окрім того, ми ведемо повний перелік усіх вагітних, які перебувають в стаціонарах, для того, щоб відслідковувати стан покращення, чи не приведу Господи, погіршення їхнього стану. І, зокрема, можу зауважити, що з 1 січня по 18 січня у нас вже виписані були зі стаціонарів з обласної клінічної, Глибоцької, Заставнівської, Кельменецької центральних районних лікарень 8 вагітних. Тобто, це ті, які перебували під особливим наглядом, спостереженням, стан здоров'я яких покращився, і вони в задовільному стані виписані додому. Це стосовно тих пацієнтів, які заслуговують на особливу увагу, які є госпіталізованими. Дякую. Хочу, будь ласка, запитання, прошу. З приводу дитячих садочків, мені відомо про те, що батьки зараз просто не водять дітей до школи, яким садочок, які мають змогу на когось лишити дитину, оскільки бояться, щоб дитина не заразилася. Чи буде вводитись карантин у дитячих садочках? Якщо така необхідність виникне, безумовно, і це рішення також буде прийнято. Як я вже зазначила, по окремих районах саме так і приймалось рішення відразу. Призупинено навчальний процес в загальноосвітніх навчальних закладах і призупинено дошкільний процес перебування дітей, які є вихованцями дошкільних. Так, так. Тобто по місту Чернівцях сьогодні буде засідати комісія з питань ТБНС і відповідне рішення буде прийматись. Тобто ситуація піддається моніторингу щодня. Оцінюється і аналізується не тільки інформація щодо присутніх дітей в дошкільному навчальному закладі, але й про причини їх присутності, чи з причини захворюваності, чи ні. Оскільки по дошкільних навчальних закладах ситуація є дещо відмінною, ніж вона відразу була по загальноосвітніх навчальних закладах. Тобто завтрашнього дня, можливо, садочки підуть на карантин, чи це ще поки що не? Як мені може бути відомо, якщо засідання комісії ще не було? І з приводу лікарень. Лікарі кажуть, що дуже багато людей до них звертається, але просто ще немає штучної паніки. Так. От якраз ситуація по відвідуваності закладів освіти показує, що певні елементи паніки є. Чому? Ми оцінюємо інформацію, яка надходить від органів освіти на територіях, і маємо показник кількості відсутніх дітей. Ця інформація аналізується, накладається на інформацію, яка отримується з лікувально-профілактичних закладів. І насправді є суттєві розбіжності в інформації стосовно кількості дітей, які зверталися за медичною допомогою, і кількості дітей, які за інформацією вчителів перебувають вдома в зв'язку з хворобою. Тобто, насправді, такі розбіжності є. Але це може означати, як і те, що має місце певні елементи паніки, але може означати і те, що батьки, маючи вдома хвору дитину, свідомо не звертаються за медичною допомогою для того, щоб саме лікар зробив ті лікарські призначення, які дадуть можливість ефективно пролікувати власну дитину. Тому і та, і інша ситуація, вона потребує певного перегляду, оскільки зайва паніка ніколи не була на користь. Але реально оцінювати ситуацію ми повинні. Навіть коли ми говоримо про результати вірусологічного моніторингу, дуже часто ваші колеги-журналісти запитують, в скількох хворих підтверджено грип. Насправді, от з самого початку ми вас інформували про те, що немає завдання підтвердити вірусологічно, лабораторно захворювання на грип у кожного пацієнта, який насправді хворіє на грип. Наше завдання – визначити циркуляцію вірусу грипу в нас на території. Насправді, це сьогодні зроблено, і з перших днів нашого з вами спілкування ми інформуємо про те, що вірус
грипу H1N1 на території області циркулює. Тому всі заходи з застереження ми з вами повинні застосовувати як мешканці, а ми з вами як люди причетні до напрацювання, до запровадження, до здійснення цих заходів повинні доносити цю інформацію до наших краян з тим, щоб вони розуміли, що вони можуть зробити багато всього для того, щоб залишатись здоровими і залишити здоровими своїх дітей, забезпечити здоров'я своїх дітей. Ласка, мова йде про пневмонії. Чи не варто те, що їх розділити, бо є бактеріальні, є вірусні пневмонії, щоб людям краще якось сприймати було цю інформацію? Адже бактеріальні є як ускладнення запущених хвороб, і теж смертність була щороку. Дуже правильно кажете. Вірусні, і в чому складність лікування от саме цих вірусних пневмоній, які дуже швидко розгортаються? Чи є потрібні ліки? Чому є такі випадки, коли неможливо вже рятувати людину при вірусній пневмонії? Чи не то, чи мені? Дякую. Ну, насправді розділяти пневмонії за етіологією необхідно, і саме це ми робимо. Але крім розбіжностей певних за клінічним перебігом, надважливою є інформація за результатами лабораторних досліджень. Оскільки є необхідність отримати результати дотримання як вірусологічних, так і бактеріологічних, то певний час на це витрачається. Тому з ходу в перший день, коли траплялася смерть, немає жодної можливості чітко повідомити, чи та смерть від пневмонії стала причиною бактеріальної пневмонії, чи наслідком ускладненого грипу. Але обов'язково ця інформація буде донесена до вас по мірі її отримання. Стосовно того, що ми оприлюднюємо інформацію про всі випадки пневмонії, нам це видається правильним для того, щоб об'єктивно і всебічно висвітлювати інформацію. І, повірте, не менш небезпечною є і бактеріальна пневмонія, якщо вона трапляється, тому що кожен випадок смерті – це трагедія не тільки сім'ї, а трагедія і нас з Оксаною Анатоліївною, я думаю, всіх. Тому що це не є норма, коли людина молодого працездатного віку прощається з нами, так? І профілактувати, власне, і таку пневмонію також можна, своєчасно звернувшись за медичною допомогою. Тому що ми маємо за мету? Інформувати, що можна зробити, інформувати наших краян про те, що можна зробити для того, щоб не занедбати хворобу, то абсолютно однаковою буде рекомендація стосовно своєчасності звернення за медичною допомогою. І вже лікар на підставі клінічних ознак, лабораторних досліджень прийматиме рішення стосовно того чи іншого необхідного лікування. І саме це матиме позитивний ефект і попередить випадки смертей від пневмонії. Якраз оцей випадок, що був бульвар 16, чоловік помер від пневмонії, і директор гастроному Чернівці. Це підтверджена була вірусна пневмонія чи бактеріальна пневмонія? Чи є якісь результати? Бо цим по прізвищі я не знаю, на жаль. Але оскільки проживаю в тому районі, то бачимо, що справді люди помирали, і справді родичі говорили, що це був встановлений діагноз пневмонії. Ну, наразі отриманої інформації з центрального рівня лабораторії, які, власне, зараз проводять підтвердження тих досліджень, які проведені на території області, ми ще не отримали. Тому, от як ми повідомляли раніше, що 5 випадків опрацьовується, зараз є оновлена інформація, що по 4 чітко це бактеріальна пневмонія. Ще 4 продовжує опрацьовуватися, і от вже по мірі отримання результатів ми вас обов'язково проінформуємо. І, власне, те, що звертається увага, не поділяється зараз бактеріальна чи вірусна, от ваше питання було, ви ж бачили нашу реакцію, що дуже правильне. Але звертаємо знову ж таки увагу самих громадян і жителів, що незважаючи, чи бактеріальна, чи вірусна етіологія, вона повинна бути вчасно діагностована і мати відповідне лікування. А вже далі, коли буде підтверджено лабораторними методами, тоді вже ми будемо знати не тільки відповідно до клінічної картини, а й лабораторно підтверджено вірусна чи бактеріальна етіологія. Тобто зараз на початок лікування дуже важливо, щоб пацієнти зрозуміли, що вони все одно мають знаходитися у стаціонарних відділеннях. А якщо ще звернути увагу, що серед тих пневмоній, які були госпіталізовані, 12 вагітних, то це ще більше ставить нам знак оклику щодо госпіталізації, звернення при перших же симптомах захворювання. Незалежно, бактеріально, вірусно. Лікування однаково, так? Відмінності є. Так. Області, Чернівецької області, залишилися до перевищення цього типу.
Наразі, маючи інформацію за неповний тиждень, про перевищення епідемічного порогу можна говорити вже. Але неповноцінним буде порівняння з пороговим показником без інформації за ще кілька днів. Тому ті заходи, які мали би бути застосовані по факту цієї ситуації, якою вона є, сьогодні вже опрацьовані на комісії, переглянуто всі моменти, які вже застосовані, які ще необхідно застосувати. Тому заходи проводяться не очікуючи. І більше того, ви бачите, мабуть, що всі регіони України цьогоріч, зважаючи на особливості підсезону, зважаючи на стрімкість і таке щоденне зростання захворюваності, перевищення підпорогу в періоди непритаманні, зазвичай для підвищення епідемічного захворюваності, спрацювали на випередження і практично на жодній з територій не вичікували перевищення порогового значення для того, щоб припиняти навчальні процеси в закладах, де це потрібно. Але знову ж таки, хотіла б повернутися до питання щодо паніки. Паніка насправді ніколи не є на користь. І мені не зрозуміла паніка батьків, які панікують, нагнітають обстановку, але власну хвору дитину залишають вдома без огляду лікаря. Така паніка насправді нікому не потрібна. Але тоді, коли є кількість звернень за медичною допомогою мотивованих зафіксована, то це є критерієм, власне, для того, щоб оцінити своєчасну ситуацію, і вона тоді буде абсолютно об'єктивною. Тут має бути такий збалансований, узгоджений підхід. Насправді час не втрачається, і чому ми зауважуємо на необхідності медичного супроводу? Ці ускладнення можуть виникнути кожного наступного дня, в будь-який день, вірніше, під час перебігу хвороби. Тому динамічне спостереження лікарем хворого є вкрай важливим моментом для того, щоб своєчасно діагностувати пневмонію. Щодо кількості ускладнень, статистика, озвучена Оксаною Анатоліївною, є надто промовистою. І, власне, всі кількості пневмоній, які потрапляють в поле зору, і на сьогоднішній час пацієнти з пневмоніями, які перебувають на лікуванні, кожен з цих випадків розцінюється як можливе ускладнення від грипу з подальшим уточненням. Загалом, зважаючи на те, що на сьогодні в області хворіють не тільки на грип, хворіють і на інші гострі респіраторні вірусні інфекції, як кожного року, то суто, відповідаючи на ваше запитання, для грипу, саме спровокованого штамом H1N1, притаманні ускладнення близько 10%. Але, знову ж таки, у випадку несвоєчасного звернення за медичною допомогою. Тобто цей відсоток формуємо ми з вами, коли не звертаємось за медичною допомогою своєчасно для того, щоб запобігти виникненню ускладнень. Ні, є велика кількість інших ускладнень, які можуть виникати. Захворювання нирок, захворювання, крім легень по пневмоніях, серцево-судинна система. Тобто я боюсь помилитися так. І практично всіх органів і систем людського організму. І про грип саме тому так багато ведеться мова і в плані необхідності щеплень, тому що коли ми говоримо про вакцинацію, ми говоримо про те, що не 100% захист отримає людина. Більше того, не захворівши на грип, вона все одно має шанси захворіти на інші гострі респіраторні вірусні інфекції. Але щеплений проти грипу має шанси не отримати ускладнень, і 100% попереджаємо такі наслідки, як смерть. Так. Ще було запитання, чи хто? А просто коли це діти чи дорослі більше страждають зараз? На сьогоднішній день близько 67-69% щодня в загальній структурі захворюваності є діти. Але ця тенденція неминуче зміниться в зв'язку з тим, що припинення навчального процесу в закладах освіти позитивно вплине. Припиняється активне спілкування, відповідно знижуються шанси інфікуватися дітям внаслідок спілкування в закладах освіти. Але знову ж таки застереження для батьків – контролювати перебування дітей на час вимушених канікул, уникати можливості спілкування з потенційними
хворими. І, звісно, перебування на свіжому повітрі і ті заходи, які ми завжди рекомендуємо в помешканнях, допоможуть залишитися здоровими і дорослими дітям. І в продовження відповіді Наталі Васильівни, знову ж таки, мова цифр, мабуть, є найбільш доказуема. Так? Так от, з 8 по 19 січня у нас накопичувально серед госпіталізованих, серед дітей з ГРВІ 450, а дітей з пневмоніями 67. Дорослі ГРВІ 258, дорослі 360. Відповідь на питання, я думаю, яскрава, відображена мовою цифр. У мене є кілька запитань. Перше, чи є у нас достатня кількість таміфлю, бо МОЗ повідомив про дефіцит масштабів України. Це перше. Друге, чи є достатньо місць у лікарнях в зв'язку з такою великою кількістю госпіталізованих. А третє, то вже суто до Наталі Васильівни, як довго може тривати ця епідемія? Дякую. Ну, розпочнемо з першого питання щодо забезпеченості лікувальних закладів препаратом Таміфлю. Ми зібрали повну інформацію з наших лікувальних закладів і при тій кількості упаковок, які є в області, більше 1200 всього упаковок на нашу область, лікувальні заклади прозвітували про наявність в кожній центральній районній лікарні, в міських закладах і в обласних закладах. Тобто ми маємо цю кількість. Окрім того, ми такі все одно направили свою заявку до Міністерства охорони здоров'я щодо можливості перерозподілу для області і інших противірусних препаратів. Стосовно ліжкового фонду, на сьогоднішній день ми розглянули питання також і про розгортання додаткових ліжок у випадку недостатності в соматичних відділеннях, і тому це питання також по кожній центральній районі, по лікарні швидкої, обласній клінічній лікарні, по обласній дитячій лікарні, воно повністю вирішено, узагальнено, і в нас є можливість додаткового розгортання в разі необхідності додаткових ліжок. Досвід є і готовність є. Тобто тут не повинно бути ніяких проблем. Стосовно тривалості, зазвичай епідемічний підйом не триває довше, як 3-4 тижні. Але ми повинні розцінювати нетиповість цьогорічної ситуації, нетиповість аналогічну тій, яка була у епідсезон 2009-2010 років. Тоді нетиповість полягала в такому ж стрімкому зростанні захворюваності і в часі. Тобто кінець вересня, початок жовтня, період непритаманний для епідемічного підйому. Тут навіть мова йшла не про епідемічний підйом, а про пандемію. Ми всі добре пам'ятаємо. Цьогоріч про епідемію на території області ще підстав вести мову немає, але стрімкість зростання і кількості захворілих є вищими, ніж за аналогічний тиждень року, щонайменше за 12 попередніх епідемічних сезонів. Якщо в 2009-2010 році в цей час ситуація, в принципі, стабілізувалась, тому захворюваність була нижчою, то в інші і епідемічні, і неепідемічні роки захворюваність ще перебувала на рівні доволі низькому. Ну, для прикладу, за неповний тиждень ми вже маємо 6215 випадків захворювань за неповний тиждень. Так, щоб відлік часу було зрозуміло, то за аналогічні періоди, але за повний тиждень попередніх років, зазвичай реєструвалося близько 2000, максимум близько 3000 захворілих за цей період року. Тобто за третій тиждень, який ми зараз відстежуємо і захворювання, за які ми аналізуємо. Тому надто швидкий перебіг подій, але разом з тим і оперативно, і на випередження застосовані заходи дають можливість сподіватися, що цьогоріч період епідемічного підйому не буде довшим. Але знову ж таки перебіг процесу залежить від ефективності нашої з вами співпраці, наскільки нам вдасться донести інформацію щодо заходів профілактики до наших краян, то подальші події, якби ми з вами можемо і регулювати, і впливати на них. Для того, щоб мати можливість такого щільнішого спілкування з нашими краянами, уже запроваджено спілкування в прямому ефірі лікарів-практиків, які мають можливість відповідати на запитання щодо профілактики, щодо лікування, щодо ситуації. Крім того, ми вже закликали і продовжуємо закликати вас з Оксаною Анатоліївною повідомляти оперативно про ситуації, які потребують негайного втручання, не очікуючи спілкування в рамках прес-конференції чи брифінгів. Будемо сподіватися, що все, що робиться,
буде мати очікуваний ефект і принесе свої позитивні результати. Оскільки часто пов'язують з погодою, там, з іншими моментами перебіг і підпроцесу, залежність, наскільки є, настільки її немає, вірус не є стійкий, він не може тривалий період часу перебувати на об'єктах довкілля. Повертаємось до того, що заразною є тільки людина. І передати інфекцію можна тільки від людини до людини. Тобто немає спілкування, є виконання додаткових заходів, які дадають можливість не забруднюватись предметом побуту і таке інше. Дасть можливість в кожному мікросередовищі і в рамках кожного конкретного населеного пункту уникнути подальшого поширення і вийти на стабільний рівень без перевищення епідемічних порогів. На поки знижити. Так. Скажіть, будь ласка, які загинули від ускладнень пневмонії? З якого, по яке число і залишається на рівні стучок? Ну, остання інформація, так? Так, це... Оксана Анатоліївна, остання інформація – це 8 померлих, про яких вас повідомляли. По 4 з них підтверджено бактеріальну етіологію, а по 4 дослідження ще тривають. Тобто буде повідомлено по факту отримання результатів вірусологічних дослідження. Можете сказати, що чоловік вік? Вік працездатний. Єдине, що якщо по Україні статистика смертей є такою від 30 до 45-50 років, у нас серед померлих є особи віком близько 60 років, 61-62. Що? Потижнево оперативно є більше, ніж 5 випадків, 2-3, і сьогодні ще інформація узагальнюється, але насправді ми відстежуємо ситуацію сумарно. Тобто в структурі ГРВІ кількості випадків грипу може і збільшуватися за фактом отриманого результату лабораторного дослідження. Тобто це виключно такі клінічні моменти, і вони будуть враховані лікарями. По підтвердженню з вірусологічної лабораторії центрального рівня ми вас поінформуємо. На нашому рівні 5 хворих діагностовано грип, але діагноз ще не уточнений і статистика, да, оперативна. Тому я прошу не загострювати увагу. І на цьому насправді не варто загострювати увагу, варто знати, пам'ятати і нести інформацію нашим краянам стосовно того, що вірус грипу циркулює. І застерігатись. А чи є продовжується карантин у школах ще? Отака ймовірність насправді є, оскільки, як ми проговорили з самого початку нашої зустрічі, підстав вважати, що захворюваність починає знижуватись, на сьогодні немає. А для того, щоб приймати рішення про відновлення навчального процесу, це рішення має бути щонайменше підкріплено інформацією про захворюваність по кожному конкретному закладу. Тобто ми маємо бути абсолютно спокійні, що всі здорові і можуть продовжувати навчатися чи виховуватися в тих закладах, які припинені. Так.